Так, картинку бачите? Так, я вам статейку скидав. Ця картинка з однієї з тих статей. Про що я буду сьогодні розказувати? Тобто, якщо подивитися так на еволюцію, тобто в нас були якісь девайси, які колись зверталися до одного моноліта. Ну, потім переважності ми всі починаємо ці монолітики розпилювати на інші мікросервіси. І в нас виходить, що наші девайси звертаються вже не до одного якоїсь точки, як до моноліта, а до кучі маленьких сервісів. Ну, щоб з цього уникнути от такого бардака, ну, ми просто собі ставимо API Gateway і вже ходимо через нього. Тобто тут вже легше нам. Тут нам треба знати різні точки входу, тут у нас є, грубо кажучи, одна точка входу. Ну, буває так, що нам треба трошки змінити архітектуру, щоб, наприклад, тобто оцей API Gateway, це може бути як звичайний API Gateway, так і GraphQL може бути. Тобто ми робимо один запрос, а потім вже N запрос йде до різних сервісів і повертається нам відповідь. Ну, коли доходить до того, що вузьким місцем стає оцей API Gateway, нам треба наші сервіси, ну, для прикладу, той же самий GraphQL, треба вже скейлити. Тобто нам треба зробити, щоб в нас були різні сервіси, оці GraphQL-івські, які вже будуть звертатися до своїх, відповідно, цей до цих мікросервісів, цей GraphQL-ний сервіс до цих мікросервісів, і тоді ми легко можемо скейлити одну якусь таку ноду. Таким чином у нас виходить, девайс звертається до API Gateway, Gateway знає, до якого GraphQL сервіса нас піти, і далі воно піде собі до якогось, наприклад, вже по ресту до звичайного нашого сервісу. Таким чином ми можемо скейлити як окремий наш мікросервіс, так можемо скейлити окремий наш GraphQL сервіс. А API Gateway залишається, ну, такою, грубо кажучи, просто тонесенькою прослоєчкою. В чому, ну, тобто, вроді би, все звучить логічно, гарно виглядає, в чому тут буде проблема? Проблема в тому, що кожен з оцих сервісів, він має відповідати і робити щось своє одне. Якщо я відкрию вам наступну сторіночку, це є така штука, яка називається Apollo. За допомогою тої бібліотеки, набір бібліотек, яка є і під Java, і під Node.js, і під різні, якраз робиться така імплементація. Тобто, виходить, давайте я на цій їхній основній сторіночці вам покажу, а далі перейдемо до якихось, так, це не треба, до якихось прикладів. Тобто, якщо в нас є різні аплікації, вони через API Gateway будуть звертатися вже до оцих сервісів, там, до продукт, до рев'ю чи до інших сервісів. Оці всі сервіси, вони вже стартують в відповідності окремо, і вони мають свою тільки GraphQL-ну схему. До речі, як у вас з GraphQL-ем? У мене ніяк. Окей, давайте я проскролю донизу, щоб показати, тобто для того, давайте я тоді, якщо ніяк, я почну здалека. Тобто GraphQL – це, грубо кажучи, запрос, який може, тобто, що ми зі сторони, не знаю, там, фронтенда чи API, ми можемо генерувати запрос до сервера таким чином, щоб він сказав, які дані мені потрібно витягнути. Давайте я тоді, напевно, почну з прикладу. Тут є така UI-чка, яка запускає якраз GraphQL-ний сервіс. І в нас є сервіс, який може повертати нам інформацію про астронавтів. Тут у нас, наприклад, по ID-шці. Тобто ми таким чином кажемо, що повернути, кажемо, по якій ID-шці, і кажемо, які поля повернути. Якщо нам не треба ID-шки, ну, ID-шки не треба, ми просто запускаємо, і нам повертається тільки та частина даних, які нам потрібні. Тобто це ми маємо один сервіс, наприклад, який відповідає за астронавтів. Ми маємо інший сервіс, який відповідає за місії, на які вони літали. Так, але тут треба комусь забрати, напевно, отак. Тобто, от є місія номер 9, яка, ну, а 9 це наша, звідки взялася 9? Давайте зробимо інакше. Тобто,
Тут є різні запроси. Як дізнатися, які є запроси в GraphQL, можна подивитися на їхню схему. Отут є в нас схема даних, тобто є астронавти, є місії. В місії є, наприклад, набір наших астронавтів і якась додаткова інформація. І квері – це якраз оці квері, які я можу виконувати. Там отримати місію, отримати астронавта, отримати всіх астронавтів, отримати місію чи отримати всі місії. Таким чином ми можемо написати, що я хочу подивитися, наприклад, на всі місії. А далі мені потрібно вказати, тобто якщо я просто отак напишу, давайте це приховаю. Опс, що воно? Так воно нічого і не... Стоп. Щось з ним сталося. Отак. Так нічого не відбудеться, тому що місії немає, ну, тобто ніякої інформації не повертаються. Тут ми можемо, тобто цей редактор доволі прикольний, він зразу навіть підсвічує, що ми можемо повернути. Ми можемо описи цих місій повернути. Стоп. Щось пішло не так. Давайте я це перерестартую, я не знаю, що пішло не так. Дві секундочки. А схема нам наперед відома, чи теж її можна знати? Схема нам відома. Бачите, в нас зараз є API Gateway, і він у відповідності нам повернув всю схему, вже скомпільовану в одну. Тобто, коли ми зараз зайдемо до імплементації, зайдемо глибше, тобто в нас на кожному сервісі буде якась тільки частинка схеми. Тобто, наприклад, на цьому. На астронавті буде тільки оця частина схеми. Тому що астронавт нічого не має знати про місії. Тобто місії до нього вже будуть додаватися сервісом, який буде відповідати за місії. Так, секунду, ну. Так. То це місії відвалилися, чи це астронавти відвалилися? Ні. Всім все добре. А, це в мене щось, оцей endpoint, який повертає список місій. Добре, давайте так. Тобто в нас є один сервіс, який повертає астронавтів, другий, який повертає місії. Відповідно, розумієте, тобто коли отак повертати інформацію, одну частинку і другу частинку, вроді би все чудесно. Але коли доходимо якраз до тої, що щойно ми згадували, що в астронавта можуть бути місії, і в тих місіях може бути description, да, наприклад. Ну, о, відпрацювало, добре. Тобто сам сервіс астронавт, він не знає нічого про місію. І відповідності це не його відповідальність дізнатися, на яких, ну, в яких місіях він брав участь. Відповідності оця частинка GraphQL має оброблятися в сервісі, який відповідає за місії. Так. А, це код. Давайте тепер я покажу. Ну, тобто я вам показав оці запросики, як йдуть до сервера, які, що він повертає. Давайте я покажу, як воно реалізовано на самому бекенді. Але перед тим ще хочу сказати, що маючи отаку схему, тобто, які є запроси. Запроси бувають як запроси типу, на витяжку, так і мутації. Я мутації не робив, я просто як витяжку вам хочу показати. У нас є оця схема. Вона за допомогою неї нам легко сформувати отаку доку, де ми можемо подивитися, наприклад, що в нас в астронавта є ось такі поля. В нього є місія, а в місії може бути, не знаю, там, знову астронавт, а в астронавта місія. І от такі довгі запроси ми насправді теж можемо сюди будувати. Тобто тут вкладеність обмежується тільки тим, як наконфігурено на нашому сервері. Тобто ми можемо взяти астронавта, отримати
місій, на яких він був, і отримати астронавтів, з якими він був на місіях. Тобто, як ви догадуєтеся, такими ж самими причудами працює наш Фейсбук, де нам треба отримати друзів наших друзів чи щось в тому роді. То воно все гарно, ми можемо робити такі вкладені запроси і повертати відповідно вкладені результати. Давайте я вам покажу, як це все реалізовується на бекенді. Оскільки в нас сьогодні 1 квітня, я думаю, ви не здивуєтеся, що я вам буду розказувати це, як працює це все на ноді. Очікували? Так, чи ви бачите мій... Ой, щось мене підвесло. Скажіть, чи ви бачите WebStorm? Якийсь ідея бачимо. А, бачите ідеяшку, добре. Ну, буду розказувати, як це робиться на ноді. На ноді виявляється від того ж самого Apollo, який працює під різні мови програмування, ми можемо створити API Gateway і сказати, що в нас є сервіс, який відповідає за астронавта, і сервіс, який відповідає за місії. В відповідності ми просто стартуємо цей сервер і отримуємо наш API Gateway. Тепер давайте подивимося на наші ці сервіси, які відповідають за астронавта. Якщо ми подивимося за астронавта, тут зроблено так, що воно все в одному файлі, щоб легше було читати. У нас є GraphQL-на схема, описана прямо ось тутечки. І як бачите, в астронавта немає нічого пов'язаного з місією. Він нічого про місії не знає. В нього є тільки ім'я, його ID-шка і можливість витягнути його як по ID-шці, так і по цілий списочок. Вроді би тут все понятно, можу розказати чуть-чуть, як воно далі робиться. Насправді в нас є тут ще як воно імплементовується. Тобто в нас є імплементація query, яка насправді фетчує іншу URL. Ось тут у нас є піднятий сервіс на 300-му порті, який повертає нам список всіх астронавтів по ID-шці, наприклад, там повний список і все в тому роді. Його показувати я не буду, а перейду до місії. Місії імплементація така сама, вона звертається до сервісу, який працює з місіями і фетчує їх просто чи по ID-шці, чи цілий ліст. Але тутечки трошечки змінилося. Тобто наша місія, наш сервіс місії, він містить у собі вже опис того, що він має, крім того, що свою інформацію, якийсь десь опис, коли вона почалася, коли закінчилася, він має також і учасників цієї місії. І щоб оця ж сама астронавт зв'язати з астронавтом, який є в іншому сервісі, нам потрібно оголосити того ж самого астронавта, але сказати, що в нього є тільки ID-шка і його місії. Тобто ту інформацію, яку наш сервіс місій буде додавати до інформації, яку повертає сервіс анотації, астронавта. Для того, щоб це все зв'язати, нам потрібно в описі схеми додавати таку штучку, як ID, тобто поле, по якому ми будемо їх зв'язувати, і ми маємо вказати, які додаткові поля ми будемо до того астронавта додавати. Імплементація вам показувала, це аналогічно, тобто імплементація для запросів. Тут у нас з'являється чуть-чуть два різних елемента. Перший елемент – це то, що ми можемо в самій місії повернути ще список астронавтів. І так заведено в Node.js, що ми це повертаємо через нижнє підкреслення type name. Оце як добре запам'ятати, бо воно нам далі може пригодитися. А коли ми кажемо, що ми будемо ще екстенднати нашого астронавта, відповідності нам потрібно астронавта і додати йому поле місії. Відповідності нам треба імплементувати метод, який і оце буде екстенднати. Тобто у нас отут виходить метод місії.
Таким чином, у нас маючи один сервіс, який працює на бекенді просто по ресту, перед ним стоїть два сервіси, які перетворюють цей REST в Graph.ua, і перед ними ще стоїть наш API Gateway, який це все агрегує і віддає на UI-ку, ми отримуємо ось таку штучку. Тобто, таким чином у нас оцей один запрос, де, давайте от, напевно, йде на один сервіс, нас запрос йде на API Gateway, погано, не та картинка, оця картинка. Наш запрос йде на API Gateway. API Gateway вже цей запрос розділяє до двох різних GraphQL сервісів. Вони вже в свою чергу йдуть до мікросервісів, вертають дані на GraphQL, збирають їх, повертають на, ну, тобто, збирають дані, які воно має про місію, і дані, які воно має про астронавта, і повертає на API Gateway, який збирає знову ж до кучі інформацію про місію GraphQL, і нам одним респонсом повертає всі дані з різних сервісів, які в нас були. Давайте я тут чуть-чуть зупинюся, і можливо у вас є якісь запитання, тому що тут і нода, і картинки, можливо у вас виникнуло якісь запитання. Так, я певно пропустив багато на самому початку. Нічого не можу зрозуміти, про що мова. Ну, картинки зрозумілі. З нодою не так, але. Але то просто треба, напевно, ще сам ноду трошки краще знати. Можу розжувати трошки більше ноду, можу розжувати картинки. Так, значить, просто іншим то буде цікаво. Я з цими екстендами не дуже зрозумів, просто як там ієрархія в ноді. Чи це якісь конструкції такі. Окей, ну, добре. Я думаю, що це особливість ноди, тому в цілому зрозуміло. То, та. Без нюансів. Два запитання. Давайте я попробую на них обидва відповісти. Почну з того, з чого ми починали. Тобто ми починали з того, що ми пробуємо від великого моноліта перейти до якоїсь такої схеми, яка би гарно скейлилася з одної сторони, з другої сторони гарно працювала. Тобто ми імплементовуємо зараз можливість девайсів наших колати API Gateway через GraphQA. API Gateway далі бере запроси, розділяє на різні GraphQL сервіси, а сервіси, відповідності, в чергу, вже звертаються до мікросервісів для того, щоб отримати якусь інформацію. Наприклад, що я робив, у нас є мікросервіси, отакі. Можна там когось зам'ютати? Дякую. Наші мікросервіси, вони по ресту повертають інформацію у вигляді по список астронавтів чи астронавт по ID, а другий повертає список місій і місії по ID-шці. GraphQL, в свою чергу, звертається до тих мікросервісів, щоб отримати дані. І, звісно, він відфільтровує тільки, повертає тільки ті дані, які прийшли в запросі. Тобто він не повертає повністю всю інформацію, як наш REST, а її відфільтровує. І оскільки у нас, наприклад, астронавт дуже проста entity, вона просто повернулася в GraphQL і повертається далі на API Gateway. Але місії у нас чуть-чуть складніші. Тобто в місіях у нас може бути інформація про наших астронавтів. Тут ми доходимо до нашого другого запитання місії, що ось тут. Тобто, якби, давайте порівняємо просто схему двох, секундочку, ось так. Я це закрию, отак. Тобто, це наших два сервіси. Астронавт, він простенький, грубо кажучи, get. Інформація, де ми описали схему, описали, яким є в нього поля, і в відповідності ми описали, які запроси можна з ним зробити. Отримати його по ID-шці, і далі можна з астронавта отримати або ID-шку, або name, або ID і name. Тобто інших варіантів немає. Тобто оце, що ми описували в нашій схемі, ось тутечки, ми, маючи сам сервіс астронавтів, давайте я це все приберу,
окрім того, щоб отримати з нього астронавта по ID-шці чи список астронавтів з полями ID і name, у нас немає. Тобто ми більше нічого сюди не придумаємо. Але у нас є сервіс місій. Місії — це вже трошки більше поняття, ніж астронавти, тому що сама місія містить набір наших астронавтів. Але астронавти — самі об'єкти, ті ж імена астронавтів, знаходяться в іншому сервісі. Ми до них, звісно, ми до них можемо отримати доступ через мікросервіси, які стоять далі по ієрархії. Тобто ми можемо, можна секунду, тобто ми можемо звідси звернутися от сюди, до сервіса, який відповідає за астронавтів, і витягнути цю інформацію. Але тоді вийде, що наш сервіс не буде відповідати single responsibility. Його відповідальність тільки за роботу з місіями. Він нічого, окрім якоїсь айдішки, про сервіс астронавт не має знати. Тому давайте подивимося, що зроблено тут. Ми дописали, що в нас будуть астронавти, і описали цю саму ж схему астронавтів. Тобто схема астронавтів, давайте вирівнюємо так, трошечки відрізняється. Тутечки в астронавтів у нас є ID-шка і ім'я, а в місії є ID-шка, оскільки це якийсь унікальний ідентифікатор між усією системою, і є місії. Тобто магія якраз полягає в тому, що ми можемо написати в нашій схемі ось туточки місії, і сказати, що я хочу отримати всі описи місії, які, тобто астронавта, його ім'я і всі місії, на яких він побував. Так. Ну, тут у нас якраз вийшло, що тільки один. Таким чином, коли давайте ще раз, в нас є запрос до астронавта по ID-шці, нам треба його ID-шку, ім'я. Нам потрібні всі його місії. Вертаємося до наших, що імплементація. Получається, що в нас, коли ми робимо запрос астронавта по ID-шці, оце є запрос, ми витягуємо інформацію ID-шку і name з одного сервіса і витягуємо список місій з другого. Тобто, що оцей external означав? Цей external означав, що от оце поле, воно має додатися до астронавта в іншому мікросервісі. Тобто, що от оце поле, це не астронавт, це не оця частина, це не як об'єкт, а ми екстендаємо існуючий об'єкт в іншому мікросервісі. Скажіть, чи я відповів на ваші запитання, чи можливо щось треба більше? Тобто цей екстенд, якраз каже, що це екстендиться астронавт, який буде в іншому мікросервісі. Так, тепер зрозуміли, що дякую. Добренько. Якщо тут запитань нема, я думав, що запитання будуть, але в стилі, типу, а при чому тут Java Club? Зараз попробуємо пояснити, при чому тут Java Club. У мене питання, чому ці файли називаються MicroStrategy.js, а не Java? Так, от я якраз таке запитання десь очікував. Давайте ми зробимо так, щоб тут почали появлятися. Ну, та як ви, давайте я вернуся до цієї картинки. Як ви розумієте, це схематично намальована якась картинка. Кожен з тих сервісів може бути написаний на зовсім різній мові програмування. От давайте ми сюди додамо ще один GraphQL-ний сервіс, але який вже написаний на Java, і подивимося, як. З одної сторони у нас є сервіси, написані на ноді, а з другої сторони, як сюди вклинитися нам з Java. Давайте на API Gateway є суть яка, що я зроблю? А тепер я перекручу, тепер у нас не просто будуть астронавти, а це у нас буде якийсь магазинчик, який ми, де ми будемо продавати, не знаю, статуетки астронавтів. І нам тепер треба знати, скільки у нас тих статуеток астронавтів залишилося, чи ми можемо їх продавати. Тобто за це би мав відповідати інший сервіс, який, не знаю, там, мав би відповідати за склад. Тобто він нічого не має спільного до астронавтів, він нічого не має спільного до місій. Це окремий сервіс. І ми його зробимо на Java. Тобто я додаю сюди
нас Node.js-івський сервак має зараз перерестартанути. А, тут в мене вона і запущена. Я оновляю наш UI-ку і дивимося в схему. Зараз в схемі у нас появилося два поля додаткових, де є кількість і чи він є наскоковим. Тобто, грубо кажучи, я тільки додав GraphQL-ний сервіс в наш API Gateway, у нас зразу схема оновилася і появилися нові дані. Давайте подивимося, що в нас тут є. Я тут добавлю кількість і добавлю ще якийсь флажок, подивитися. І запущу. І нам щось повернулося. Звідки воно прийшло? З однієї сторони, добре, що воно прийшло з Java. З другої сторони, давайте я вам покажу той чуть-чуть страшненький код, який писали Node.js-ники. Ну, як воно повертається. Почну з того, що це є звичайна спрінгова аплікушка, де в нас описано нашого астронавта, да, в нього мусить бути ID-шка, і в нього будуть два додаткових поля. Це поле, чи він є на стоку, тобто якщо кількість більше нуля, і сама кількість. Тепер як це імплементовано? Це імплементовано так трошечки в стилі Node.js, оскільки основна ліба, так як я зрозумів, була зроблена під Node.js, а далі зроблені різні, назвемо це, бібліотеки для підтримки різних мов. Що в нас тут відбувається? Оскільки це не просто... Давайте я, напевно, почну не звідси. Давайте я почну з тесту. Тест у нас дуже простенький. Ми маємо, виконуємо якийсь запрос і очікуємо, що в нас повернеться, наприклад, там, кількість, і вона буде засетана. Наш запрос зараз GraphQL чуть-чуть буде виглядати по-іншому. Тобто ми робимо квері, яке витягує нам астронавта от по таким чинам. Пам'ятаєте, я казав, що варто запам'ятати оце нижнє підкреслення type. Якраз по ньому йде запроси до різних GraphQL-них сервісів, щоб отримати, наприклад, нижнє підкреслення type, і ми кажемо астронавт по ID-шці. Тим чином можна звернутися до нашого джавішного сервісу і сказати, що нам треба отримати інформацію про першого астронавта, і нам потрібно повернути от такі-то дані. Таким чином ми можемо протестувати, давайте картинку, ніби один оцей от сервіс без участі в ньому API Gateway і збирання усіх відповідей до кучки. Воно виглядає чуть-чуть страшненько, ну, але так вони це імплементували. Тобто ми зробили такий запрос і ми вже зможемо отримати кількість. Тепер йдемо от сюди. Почну з того, що кількість я просто генерю, це не так важливо. Що відбувається? Відбувається, що ми отримуємо нашу схему, а схема в нас, давайте подивимося, аналогічна до того, що було в Node.js. Тобто ми кажемо, що є в нас астронавт, ми його маємо екстенднути, і ми маємо його додати до астронавта. Да, ми витягуємо його по ID-шці, тобто поле ID-шка, а всі інші поля – це ті поля, які ми астронавту допишемо. Так, і тепер як воно працює? Воно працює в стилі такому, що ми отримуємо всі наші запроси, і ми маємо провірити, що в нашому полі нижнє підкреслення type є астронавт. Ми маємо подивитися, по чому ми його витягуємо, по ID-шці чи не по ID-шці. Якщо по ID-шці, воно приходить тут не integer, а number нам, навіть якась імплементація з number. І тоді викликати наш метод, який вже робить логіку. А наш метод, маючи якусь ID-шку, генерує йому кількість і створює нам наш об'єкт астронавт, який я показував на початку. Тут виглядає все дуже заплутано, але насправді воно працює все дуже просто. Крім того, ми маємо ще вказати ось такий кусочок коду, який нам візьме наш об'єкт. Якщо він це астронавт, то... Так, секунду.
якраз він має зарезолувати той тип, який ми будемо екстендити. Тобто, якщо ми візьмемо в нашому випадку, ми маємо сказати, що якщо у нас прийшов source астронавт, то ми маємо повернути той тип астронавт, який ми зробили. Тобто, таким чином ми маємо екстендити нашу схему. Та, як ви розумієте, воно дуже виглядає дуже сироватим і немає ніякої гарної обгортки для того, щоб це все зробити. Думаю, що колись оця частинка вся зведеться до якоїсь гарної анотації над методом, де ми просто скажемо, що от по ID-шці ми екстендаємо нашого астронавта. Так, питання. Я знаю, що є тут питання. Давайте. Ще є хтось? Чи вже всі пішли? Та є, просто дивлюся і не знаю, що спитати. Да, мені цей код теж не подобається. Да, мені цей код теж не подобається, але насправді це кусочок коду взятий з офіційного сайту Apollo, просто перероблений під те, щоб він повертав астронавтів. Тобто тут я просто продукт замінив на астронавт, щоб все схрестити, показати вам, як воно працює в одній цілій схемі. Якщо у вас є бажання, давайте так, є пару секунд. Маю ще питання. Да? Це кожен сервіс має схему в себе утримувати, так? Так. Як ця схема публікується на всі сервіси? Гарне питання, і про то я зараз теж скажу. Давайте так, оці сині сервіси – це GraphQL-ні сервіси. Кожен з них має свою частинку схеми. Для того, щоб воно працювало, щоб воно приходило на P-Gateway, є різні способи. Я не пам'ятаю, чи десь на якомусь, секунду, мені здається, що в одній з тих статей, що я вам скидав, їх закрити, да? Дуже часто біля P-Gateway ставляться ще схема Registry, спеціальний сервіс, який збирає інформацію з кожного сервіса, і вже він віддає API-Gateway. Таким чином, API-Gateway не має слідкувати там за тим, чи скільки сервісів оновилися, а з боку є інший сервіс, який тримає цю схему. Дай Боже пам'яті. Так. Ця статійка. Зараз давай. Мені здається, що це було навіть в одній з тих статей, як згадано. Можна я промотаю? Я був більш чим впевнений, що воно десь отут було. Схема реєстрі. Так, але десь було з картинкою. Окей, може тут десь є це. О, дивіться. Тут трошки інший приклад, але суть така сама. Тобто в нас є сервіси, які стартують і в схему реєстрі віддають свою схему. Відповідно, коли GraphQL запускається, він не збирає там схеми з різних сервісів, він кожен раз бере її з схема реєстрі. Таким чином в нього є просто одне місце, звідки отримувати інформацію. Тобто завтра ми відключаємо якийсь сервіс, схема реєстрі поміняється, чи там додаємо в якийсь сервіс якесь поле. Схема реєстрі міняється і GraphQL вже бере одну схему з схеми реєстрі. Тобто він звідти вже отримує ось таку об'єднану схему. Я кажу чесно, я цю схему, схема реєстрі, як він працює,
не дивився, але точно знаю, що десь от тутечки можна вказати при конфігурації, можна вказати, яку схему реєстрів використовувати. Якщо я не помиляюся, навіть десь. А, ні, помиляю. Ось. Я не пам'ятаю, то лі в API Gateway, то лі в Apollo сервісі можна вказати саме схему реєстрів, і він тоді не буде збирати їх з сервісів, а буде збирати їх з одного місця. От таким чином. Я відповів на запитання. Так, так. Добре, хлопці, може є ще якісь запитання? Ну і вертаючись, не знаю, до цієї самої картинки ще разок. Тобто таким чином, оскільки ми розбили, кожен з наших сервісів якось відповідає за якусь одну маленьку частинку, тим самим ми можемо скейлити тільки ті сервіси, які нам потрібні. Тобто, якщо у нас дуже велика нагрузка йде на, наприклад, на тих самих астронавтів, тобто їх витягують із місії, припустимо, і коли треба витягнути, ну там, тобто один сервіс астронавтами ми можемо більше заскейлити, получається. А якщо, не знаю, там оця quantity нікому не потрібна, то той сервіс може бути і в, ну, в меншій кількості піднятий. Таким чином, у нас є маленькі сервіси, і відповідності кожен з них ми можемо скейлити вже набагато краще, ніж один здоровий моноліт. Насправді я до цього дійшов не через статтєйку, а виявилося, що в мене на одному з проєктів, на якому я зараз беру участь, є отака схема, вона працює по такій схемі. І вже звідти почав шукати статтєйки, почав дивитися, як воно працює, і от розказав вам, що в мене зараз на проєкті є отака схемка. І навіть є оцей схема реєстрі, але насправді я з ним не, ну, не працював, тому в приклад його не включив. Ну, якщо грубо кажучи, то у мене все. Якщо у вас є запитання, давайте попробую дати відповідь. Якщо ні, тоді. Льоу, ви ще тут люди. Та люди є, переварюють інфу. Якщо потрібно якусь щось більше розжувати, то кажіть. Якщо ні, тоді дякую вам за те, що прийшли послухати тему. Я колись, може би, попитав пізніше про цей реєстр. Чи там якось, щоб він працював, то треба, щоб клас якийсь інтерфейс реалізував чи ні. Тобто цей механізм, як його там запитують цей сервіс, коли він там стартує, чи де, тобто як вони додаються в реєстрі. Ну, ага. А може це стандартний механізм, типу як спрінга, типу там. При якійсь наступній темі, якщо у нас лишиться якісь пару хвилин, я тоді подивлюся і вам попробую. Це вже технічне таке більше, я не знаю, чи то та, то зараз таке загальне, так що нормально. Ну, от є такий механізм, таким чином за допомогою Apollo ми можемо робити з різних сервісів, об'єднувати в одну GraphQL-ну схему здорову і працювати різні команди над різними сервісами. От таким чином. Файно, дякую. І вам дякую, що прийшли тоді. Всім гарного, продуктивного робочого дня.